Це не страшно. Головне, що ви відчуваєте. Ну, перше, мені хотілося б сказати, що Тарас Григорович Шевченко – це велика людина, і кожен повинен пам'ятати про нього, той, хто цінує українську культуру, український народ. І мені хотілося б прочитати уривок Тараса Григоровича Шевченка «Катерина». «Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди». Роблять лихо з вами, москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Та якби сама, ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди згнущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі люби цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любий потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, слізеньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, прийде до криниці, стане собі під калиною, заспіває гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив, не журиться Катерина і гадки немає. В новенькій хустинерці вікно виглядає. Виглядала Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитинку колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує в запечку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бо дай же вас сокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку, поглядає, нема, нема, чи то ж і не буде. Пішла в садок поплакати, так дивляться люди.
зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очіці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, там сину, сину, та й не доказала. Дякую.